50 рятувальників Головного управління пожежно-рятувальної служби області взяли участь у навчаннях на водній арені Тернополя. Там відпрацювали 4 ситуації – гасіння пожежі, знешкодження вибухівки, порятунок потопельника та ліквідацію хімічної загрози. Ми провели перезатарення цієї хімічної речовини у бочку, уємність. Взяли ще верхній шар ґрунту, також зняли і закрили ємність і віддали її на утилізацію. І далі особовий склад, вони були в хімічних костюмах захисних, вони прийшли через платку деконтамінації, вони з поверхні цих костюмів були очищені всі хімічні реагенти, тобто особовий склад був в безпеці. Тренувалися з використанням навчальної вибухівки, також відпрацювали гасіння пожежі. Зараз якраз пора така, що майже щоденно пожежно-рятувальні підрозділи Тернопільського гарнізону, також області виїжджають на події з ліквідації пожеж, загорання в екосистемах. Ми стараємося щороку проводити такі подібні навчання, удосконалюємо навички. За умовами навчань на одному з підпалювачів загорівся одяг. Він стрибнув у воду, до його порятунку залучили водолазів та кінологів. Одна із собак, з якими проводили обшук території – вівчарка Жук. Наше основне завдання сьогодні – це був обшук прибережної зони, для того, щоб можна було виявити, чи часом людина, яка постраждала, самостійно не вибралася з зони з водного плеса, і, можливо, вона десь знаходиться на березі і потребує медичної допомоги. Для чого провели ці навчання, розповів начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей. Ці навчання планові, вони проводяться відповідно до рішення Ради оборони Тернопільської області. В процесі війни ми стикаємося із застосуванням хімії, ми стикаємося із піротехнічні підрозділи по гуманітарному розмінуванню, як звільнених територій, так і територій, на яких проводяться ті чи інші роботи. Підрозділи ДСНС, наші піротехніки, працюють по очищенню цих територій та знешкодженню виявлених вибухонебезпечних предметів. Лілія Лобор, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.